Вау! Привіт! Мене звати Максим. Я старший брат розробника стендофа. Не віриш? Тоді я тобі докажу. Я можу собі все дозволити зробити. Неміліс крафт, арканівський крафт. Можу купити собі кілька хочу кейсиків. У мене навіть є лям голди. Кучу кейсиків. Лям голди. Я можу навіть це зробити. Возьмете 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 штук. І можу. Так, ну це АВТХ. Ні, це не АВТХ. Добре. Не випадає. Просто би продаю, у мене кучу касиків. Щоб ви повірили.